Що громади це саме? Що роблять? Із тивошки этот. Березка 1, 2, 3. Все чітко видно білим. Ну, жителі скидають свої фекалії. Ну, жителі то по-любому теж щось докидають, але все, блін, білим. Білим таким жирним. Дивіться, що тече. Все тече в наше село. І ми всі любимо, але всі проходимо. Ще будемо повторно писати скарги. Все, бодляцтво, село Петропавловка. З гаражів.